Вранці 29 грудня під час масованої повітряної атаки Російської Федерації на Україну в Польщі зафіксували появу невідомого об'єкта, що залетів з території України. Про це повідомляє Європейська Правда з посиланням на РМФ 24. Літаючий об'єкт, що рухався з величезною швидкістю, спостерігали жителі гміни Долгобичів у Люблінському воєводстві. Йдеться про околиці Пшеводува, Саме в цьому селі рік тому вибухнула ракета, яка прилетіла з-за кордону. Очевидці повідомляють, що чули сильний шум і свист. Об'єкт рухався на захід. За даними радіостанції, в околицях за мостя ведуться пошуки. Там мобілізовані значні сили. Інформації про те, що стався вибух, немає.